Хто сказав, що бокс – чоловічий вид спорту? Я зламала йому ніс. Класне відчуття. Хто сказав, що дівчата повинні бути дівчатами? Розумієте, вони думають, що я хлопець. Чи ви свій Френкі? Це Френкі Кеннісберг. Ви помиляєтесь. Головне – правильно замаскуватися. Що він робить? Наривається на неприємності. І вперед до хлопчачих розваг. Тобі вже можна водити машину? Ні, мені 17 років. Проблема лише одна. Рано чи пізно усі дізнаються правду. Мені цікаво, навіщо ти взагалі це зробила? Відпусти мене, свиня! Відпусти мене! Не пропустіть! Яна Штрауліно та Флоріан Яр у фільмі «Дівчата – ідеальні хлопці» у суботу о 20:00.